Стрельба в столичном супермаркете. Огонь открыл мужчина, который находился в состоянии алкогольного опьянения. Из себя его вывел случай, инцидент относительно кассира. Она не нашла сдачу. Стрелял нарушитель из пневматического пистолета. Два человека в результате ранены. У пострадавших травмы средней тяжести. Задержанному грозит до 7 лет лишения свободы. Громадянин вышел на улицу, достал пистолет, а саме Форд 17R, зайшов в приміщення і безпосередньо почав здійснювати постріли даного громадянина, скажімо так, свого обідчика свого. Даний громадянин отримав два поранення, скоївши ще всього, це було 6 пострілів, він зачепив ще жіночку, яка стояла неподалік, і попав їй в праву ногу. Він зараз знаходиться в Подільському управлінні поліції, вирішується питання щодо поміщення його і затримання в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України.